Як повернути ліки в аптеку? Це тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо разом із нашими експертами. Нині це начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Хмельницькій області Ігор Мілінчук та заступниця директора Хмельницької міської першої аптеки Олена Возненко. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо всіх і запрошуємо до розмови. Отож, з початку цього року діє норма, внесена до закону про захист прав споживачів стосовно повернення ліків. В чому її новизна, пані Олено? Згідно закону України про захист прав споживачів, є такий додаток – перелік товарів належної якості, які дозволені або заборонені до повернення від клієнта. В даному випадку краще зробити акцент саме на належну чи неналежну якість. От тоді можна продовжувати розмову саме про можливості повернення ліків до аптек. Якщо говорити про те, що ліки в аптеки від споживача не повертаються, це підтверджено законом, наказом Міністерства охорони здоров'я 360. Підтверджується законом України про захист прав споживачів, але мова про те, що ліки можуть бути неналежної якості, от тут потрібно звернути на це увагу. В таких випадках діє, це розглядається цей додаток, про який ми сьогодні говоримо. От оголошення в аптеках про те, що лікарські засоби обміну та поверненню не підлягають, залишається актуальним? Залишається актуальним. Він це діюче оголошення, це діючий дійсно витяг закону. Але справа в тому, що аптека реалізує і медичні препарати, і засоби вироби медичного призначення, і медичну техніку, дитячі товари. Тобто це асортимент не тільки лікарських препаратів. Якщо ми говоримо про медичну техніку... А ми про це пізніше поговоримо. Угу. Я ще запитаю, пане Ігорю, ці уточнення до закону, вони якимось чином стосуються Держлікслужби? Звичайно. Я б сказав би, що нічого нового абсолютно тут не з'явилося. З'явилося це просто, як іде уточнювальна інформація, яка внесена в закон України про захист прав споживачів, згідно для документів, згідно яких людина має право повернути неякісний лікарський засіб в аптечний заклад, де вона його придбала. Основне тут неякісний, так? Основне слово неякісний лікарський засіб. Моя колега Леся Боровець з'ясовувала, як можна здати або повернути ліки в аптеку. Давайте подивимось. Хмельничанка Вероніка намагалася повернути до аптеки ліки, які придбала її сусідка, бо, каже, вирішила, що вони неякісні. Сусідка дізналася про те, що неякісні ліки можна повернути назад до аптеки, вона це запідозрила і попросила мене, аби я їй у цьому допомогла. Я взяла чек та упаковку з ліками і звернулася до цієї аптеки. Але в аптеці мені пояснили, що необхідно мати висновок з лабораторії про те, що ці ліки неякісні. Тобто просто так по чеку їх не повернути. За словами завідуючої міською комунальною аптекою Віола Ольги Кадуцької, ліки неналежної якості в аптечній мережі реалізовувати не мають права. Той товар, що є в аптеці, він апріорі є належної якості. Працює ціла окрема служба контролю за якістю ліків в аптеці. Це є окрема посада, яка називається уповноважена особа. Людина, фахівець, який обіймає цю посаду, контролює якість ліків, що реалізується через аптечні заклади. Щоб повернути ліки, існує певна процедура. Для цього потрібно звернутися до Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками в Хмельницькій області з обґрунтованою скаргою написати заяву, додавши чек та препарат, каже начальник служби Ігор Мілінчук. Згідно її скарги, ми звертаємося до МОЗ, Міністерства охорони здоров'я України. Вони нам дають дозвіл на позапланову перевірку. Ми йдемо в той аптечний заклад, де був придбаний даний лікарський засіб. Відбираємо на аналіз відбираємо лікарський засіб даної серії. І робимо аналіз. І виходячи вже з нашого висновку, чи він буде негативний, чи буде позитивний, даємо відповідь людині, яка звернулася до нас зі скаргою. Якщо у споживача є сумнів щодо якості ліків, і це буде підтверджено документально висновками Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками, тоді повернення чи обмін ліків можливий, каже Ольга Кадуцька. На основі цього
пацієнт, який звернувся і він впевнений в тому, що він придбав неякісний препарат, то з розрахунковим чеком він може обміняти лікарський засіб на якісний аналогічний препарат або повернути свої кошти. Окрім чеку, потрібен висновок щодо неналежної якості лікарського засобу. Ми поговоримо зараз про все це детальніше, а зараз маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо. От говорила про ліки, більш-менш зрозуміло, а як буде, коли для дитини у аптеці куплене дитяче харчування, воно, до речі, не дешево коштує, і дитині воно не підходить. Чи розповсюджується ось правила на такий вид продукції, чи не знаю, як сказати, є така проблема. Ми вас почули, чи можна повернути дитяче харчування? Дякуємо вам. Дякуємо. Прошу, пані Олена. В переліку, який до закону України захист прав споживачів, є в тому числі, крім лікарських засобів, продовольчі товари, дитячі товари, пляшки, пустушки, дитяче харчування, зубні щітки, приладдя. Тобто перелік достатньо великий, тому дитяче харчування або, тут не дуже гарний зв'язок я почула, або це будуть соски-пустишки. Це заборонено повертати. Крім того, дитяче харчування має певні умови зберігання. Також це є продукт, тим більш продукт для дітей. І невідомо, як зберігався, де, коли, скільки. Тому тут особлива увага, звичайно, товари для дітей. І згідно цього переліку повернення не може бути. І ми все ж таки сьогодні почали говорити про лікарські засоби. І ви вже згадали, що в аптеці продаються не тільки лікарські засоби. Давайте окреслимо, що ж це таке саме лікарські засоби. Відокремимо від інших продуктів, які продаються. Лікарський засіб – це товар, який має певні документи, які підтверджуються сертифікатами якості, які мають певні вимоги і відповідають цим вимогам. Тобто це зареєстровані препарати в номенклатурі України по препаратам. Що стосується інших товарів, це може бути те саме дитяче харчування, це можуть бути товари медичного призначення або вироби медичного призначення. Наприклад, медична техніка може бути, тонометри, глюкометри, інші вимірювальні прилади. Це можуть бути ті самі БАДи, які не є лікарськими засобами і розміщені в аптеках окремо з додатковим підписом згідно вимог наказів МОЗовських України. Тому, якщо говорити про повернення медичної техніки, на неї розповсюджуються вимоги і терміни, які це можливо зробити. Тобто, якщо це якісна продукція, але вона вам не подобається, ви маєте право протягом 14 днів звернутися з чеком в тому закладі, де ви придбали. Має вигляд товарний бути, не пошкоджено, не зіпсовано, робочий. І тоді ви оформляєте заяву згідно прав захисту споживачів, ви можете зробити повернення або обмін на те, що вам подобається. Це може бути інша модель, це може бути інший товар, тобто це відповідно дозволено. Тут якість немає, якість немає значення в даному випадку. Що стосується пляшечки, соски, пустишки, ми не можемо повертати і знову давати в реалізацію, тому що воно може бути використане кимось десь, а це ми несемо відповідальність за якість, в першу чергу, перед своїми клієнтами. Дякую. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір.
Здравствуйте, раді вас чути. Хотіла вас запитати запитання. От в мене неодноразово були такі випадки, коли, ну не то, що одноразово, але був такий випадок, коли чоловік купляв препарат, і виявилося, що він, ну, через 10 хвилин я там зателефонувала, виявилося, що він у нас є, і він, ну, не відходячи з приміщення аптеки, хотів повернути лікарський запис. Ну, купивши його і маючи при цьому чек, і чи можна в даному випадку, коли там виявилося, що ти лікарський запис купив, і виявилося, що тобі там не потрібний він, або він залишається лишнім, чи можна пред'явити в такій ситуації чек і його повернути? Зрозуміло, дякую. Прошу. Прошу, пані Олена. Що стосується, з 1 січня також набув чинності закон про внесення змін до Податкового кодексу. І тут мається на увазі, швидше за все, звернути увагу на використання розрахункових фіскальних апаратів, які в мережах є, тобто наявність чеку, дозволена ця процедура згідно Податкового кодексу. Що стосується відпуску безпосередньо, завжди при відпуску ведеться фармопіка спеціалістами, відповідно протоколів провізора-фармацевта, де обговорюється, кому, де, що, як, доза, відповідно до чого. Тому проведена повна фармопіка і проведена, ну, з'ясовується, потрібно, кому, для чого. Тому, ну, звичайно, повернення всіх, в кого вдома що є лишнє, відбуватись в аптеках не може, ну, але для... Процедурно це можливо. Процедурно на даний момент це можливо. Пане Ігорю, в сюжеті прозвучало, що до Держслужби слід звертатися з обґрунтованою скаргою. От про яке обґрунтування йдеться? Що саме має бути? Обґрунтування має бути змістовним, чому даний лікарський засіб, от, скажімо, людина вважає неякісним. Тобто, чи упаковка не така, от, скажімо, людина приймала даний лікарський засіб певний період часу, так? Uh-huh. І вона зараз купляє той же самий лікарський засіб, але дивиться, трошки не така упаковка. Чи в іншому випадку приймає даний лікарський засіб, не допомагає їй. Чи купила вона і бачить, що рідина має бути густа, вона там зовсім рідка. Тобто, має бути якесь обґрунтування, а не я просто вважаю. Ага. Вважаю, що от лікарський засіб, бо можливо ще таке, що от людина приймає даний лікарський засіб, він не допомагає. Але це не значить, що теж даний лікарський засіб є неякісний. Можливо, спочатку ще звернутися до лікаря. От, а лікар може видати там довідку, чи в інший спосіб підтвердити, що немає ефекту від призначеного апарату, а препарату, а наче, ну, мав би ну, бути. Лікар не може видати такого, як сказати, довідки, ну, підтвердити, такої. Да. Ну, що, да, дійсно, що при даній хворобі, даний лікарський засіб, ну, має допомагати. Тоді вже людина звертається, да, що я звернувся до лікаря, да, він сказав, що даний лікарський засіб має допомагати. Тобто якесь обґрунтування має бути. Далі людина пише заяву, так? Так. І що ви з цим робите? Ви звертаєтеся в Міністерство охорони здоров'я? Так, людина приходить до нас, пише нам заяву. Ми з цією заявою звертаємося в Міністерство охорони здоров'я України. Щоб розуміли, і я скажу, бо там про терміни всі питають і будуть питати, скільки ця процедура займає термін. Згідно законодавчої бази, ми від початку, як була написана заява, ми маємо місяць. Тобто, місяць, що включає оцей от місяць в себе? Це ми пишемо заяву на МОЗ, вони дають нам погодження, ми йдемо на перевірку в дану аптеку, відбираємо на аналіз дані лікарські засоби, перевіряємо їх і після цього вже видаємо тоді висновок. Тобто, це може бути і раніше, як би сказати, ну, як... Але не довше місяця. Да, ну, а по закону ми маємо не менше місяця. А скільки часу є у споживача, щоб повернути ліки? Після того, як він отримає висновок, він зразу може йти в аптеку і повертати. А от якщо він придбав ліки і в нього з'явилася підозра, що вони неякісні, от так само, як на звичайні товари, там 14 днів відводиться, ні, чи ні, стосується? Ні, ні. На лікарські засоби цей закон не діє, так як існує наказ Міністерства також охорони здоров'я 360-й, що лікарські засоби, придбані в аптеці, обміну та поверненню не підлягають. Навіть при наявності фіскального чека
обміну не підлягають. Я маю на увазі, якщо все ж таки з'явилася підозра, що неякісний товар, і людина хоче звернутися, то так само має вкластися всі 14 днів, щоб до вас звернутися? Ні, немає. З того часу, як виникла підозра, так і звертаються із висновком. Вона могла приймати, да, там є і 100 пігулок, скажімо, вона приймає, може, але це немає. Може бути різні курси, різні стани. В аптеку вони звертаються, вже повинні звертатись, маючи на руках висновок, який буде підтверджувати, що дана серія даного препарата, даного дозування неякісна або підтверджено фальсифікат. Ну, тоді вже інші, ми робимо повернення, ну, ще, але... Зрозуміло. Стосовно самого дослідження, пане Ігорю, хто за це платить? За це платить, скажімо, державна служба. Ми проводимо аналізи. Це державні кошти, так? Да. Чи вистачає у вас обладнання, реактивів, ну, і взагалі коштів, виділених державою на проведення цих досліджень? Ну, на сьогоднішній день вистачає, але ми ж на початок року. Але ж ми не можемо сказати, скільки буде цих аналізів, скільки буде звернень цього. Це все дуже така суб'єктивна. Тоді будемо просити ще більше. Якщо буде більше аналізів проводити, звісно, буде йти більше коштів. Пані Олено, на ринку Хмельниччини більше представлено ліків вітчизняних чи закордонних? Якщо точніше бути потрібно, ну, має бути статистика, звичайно, але зараз такі відсотки 40 на 60. 60 закордонних, так? Закордонних. Я чому запитую, бо, знову ж таки, пане Ігорю, цікаво, чи є особливість дослідження тих імпортних ліків? Діюча речовина, що є в імпортних, що в наших, вона може бути одна і та ж сама. Тому тут і кожен препарат має свою нормативну документацію, згідно якої вона перевіряється. Тобто немає різниці, чи це буде імпортний препарат, чи це буде наш препарат. У нас є всі нормативна документація, ми можемо перевіряти як імпортні препарати, так і наші вітчизняні. От якщо з'ясували, що насправді неякісний цей препарат, що далі? Людині зрозуміло, довідка і повертають кошти або замінюють, а що з цією серією? Ми повідомляємо, значить, Держлікслужбу України, і вона видає заборону на дану серію препарата по всій Україні. Тобто це неважливо, де ми з'ясували, що даний лікарський засіб є неякісний. Хмельницький, Луганськ, Вінниця, Львів. Якщо у Львові, Львів теж дає так само на Держлікслужбу, і Держлікслужба дає заборону по даній серії повністю по всій території України. Розкажіть, будь ласка, яким чином до вас людина може звернутися із заявою? Де вас знайти, чи, можливо, електронну форму заповнити? Ні, електронна ні, людина має прийти, може також зателефонувати. В кожній аптеці в куточку споживача є наші телефони, вони висять. Знаходимося ми місто Хмельницький, Львівське шосе, 12. Пані Олено, ваша колега з комунальної аптеки зауважила, що є така посада уповноваженого. Яким це в кожній аптеці чи в кожній мережі? Чи кожна мережа і кожна аптека обов'язково, згідно законодавчих вимог, має такого працівника з певним досвідом, який відповідає за контроль під час прийому товару від постачальників. Як здійснюється цей контроль? Яким цей контроль, процедура дуже об'ємна, велика. Я думаю, що ми сьогодні так не встигнемо повністю її розказати, але обов'язковим є перевірка документів, з яким приходить цей препарат, той чи інший препарат, незалежно від того, чи це вітчизняного, чи це імпортного виробництва. Крім того, перевіряється зовні відповідність кольору вимогам, які вказані в сертифікатах, якщо це можливо, кольор таблеток, розчину, густота рідини, тобто певні вимоги, які, на які потрібно звернути увагу під час прийому, зміни там тара, те, що говорили попередньо, упаковка може бути іншого кольору, чи іншого формату, чи іншої ширини. Тобто на це все звертається увага, проводиться контроль. І, звичайно, перевірка всіх документів, обов'язково відповідно конкретної серії до даного препарату, конкретної дози. Тобто це дуже серйозна перевірка, тому якщо говорити про прийом і про якість, то ну, це майже так, ну, неможливо пропустити отакі моменти. А скільки пунктів аптечних вашої аптечної мережі по області?
Крім міста Хмельницького, у нас ще є в Дунаївцях аптека, в Віньківцях і в Ярмолинцях. Ага. А чи зверталися цього року от стосовно повернення чи заміни до вашої мережі? Ну, це переважно все ж таки техніка. Так, як я... То стосовно лікарських засобів в цьому році ще не звертались, так? А минулого? Я вам, ну, якщо говорити про такі звернення, просто хочу повернути, передумав, чи дома є, такі звернення дійсно часто бувають, тому що там йшов додому, передумав, зізвонився з родичами, так, не потрібно. А стосовно неякісних? Але якщо говорити про неякісні, то такого не було. Але я би хотіла зауважити, що для покупців було б корисно заходити на сайт, і там можна отримати інформацію про заборону лікарських засобів. І можна перевірити даний препарат, який я приймаю, певної серії, він дозволений до реалізації чи ні. Тобто це інформація доступна. Це на доступна. Сайті Держлікслужби, так? Так. Він може, будь-хто може зайти на цей сайт і перевірити, я приймаю цей препарат, він до реалізації дозволений чи заборонений. А те, що стосується препаратів, які виготовляються безпосередньо в аптеках. Ваша аптека одна з тих небагатьох, яких виготовляють, так? Так. На них це розповсюджується? Так само, якщо якась підозра є в неякісності, то людина може розраховувати? Це інша зовсім процедура. І ці лікарські форми виготовляються за індивідуальними прописами лікарів. І при приготуванні цих лікарських засобів йде декілька видів контролю людини іншої, тобто провізор-аналітик або контролер, які проводять декілька видів контролю. Це зовсім інша процедура, вона не зафіксована. Процеси, це зовсім інші. Пане Ігорю, стосовно нарковмісних препаратів, чи ці зміни, про які ми говоримо, чи уточнення стосуються їх, чи там абсолютно інша історія? Там зовсім інша історія, зовсім інший контроль. Тоді не будемо зупинятися. Давайте не будемо все повернемося до неї, якщо буде така необхідність. Тут зовсім інша процедура. І по відпуску, і по всьому остальному. Скажіть, будь ласка, чи в цьому році до вашої служби були звернення стосовно неякісних препаратів? Так, буквально неділю назад до нас звернулися з обґрунтованими, на мій погляд, заявами, і ми відправили на погодження в Міністерство охорони здоров'я. Це було стосувалося міста Славута. А про що саме? Ну, без назви, а що це за препарат? Від чого чи для чого? Ну, там як... І в чому підозра? Підозра, що лікарський засіб не допомагає людині. Ага. Там було чітко обґрунтовано, що вони не один не допомагав, а інше, що була пляшечка, і пляшечка є контроль першого вскриття. Тобто, а коли відкрили, цього контролю якби то не було. Ага, це вже якби обґрунтоване є звернення, і ми направили на погодження Міністерства охорони здоров'я. В цьому році це поки єдиний випадок, так? Два випадки в цьому році до нас вже зверталися. Так, а якщо порівняти з минулим роком, наскільки інтенсивно зверталися торік? Торік були інші звернення, а то, що стосується от якості... Минулого року не було два звернення тільки згідно якості лікарського засобу. Да. То за цілий рік, а тепер ми маємо вже за перший місяць. Так що. Добре, наш час ефіру добігає до завершення. Я вам дякую за участь. Дякую усім, хто нас дивився і хто буде слухати радіоверсію «Теми дня». Усім вдалих вихідних і щасти вам!